Ядром системи моніторингу є пости контролю. Їхнє місце розташування схвалене управлінням екології міської ради Кривого Рогу. Пост контролю стану атмосферного повітря в зоні впливу коксохімічного виробництва по вулиці Ландау 2А вже пройшов дослідно-промислову перевірку. А днями запрацював ще один – неподалік металургійного цеху по вулиці Орджонікідзе 52. Даний інвестиційний проект предусматривает установку трьох автоматичних постов моніторинга окружающего воздуха. Общая стоимость проекта около 1,8 миллионов гривен. Конкретно стоимость первого поста около 600 тисяч гривень. У даний час два пости вимірюють рівень триоксиду і діоксиду азоту та діоксиду сірки у повітрі. Пост в зоні впливу коксохім виробництва також фіксує вміст пилу. ArcelorMittal знаходиться как бы впереди среди промышленных предприятий України. И уникальность данной системы следует подчеркнуть, в отличие от других внедренных систем на Украине, то, что в данной системе предусмотрено автоматическое измерение концентрации пыли, в отличие от внедренных систем. Інформація вмить потрапляє на підприємство, що дозволяє швидко приймати рішення. Система забезпечує контроль поточних значень, перевищення показників допустимих концентрацій речовин і пилу, а також сигнали запобігання. Крім того, всі виміри роблять на сучасному аналітичному устаткуванні виробництва провідних фірм США, Росії і Фінляндії.